Усього через 4 тижні після побачення на осліп з американською акторкою Меган Маркл зачарований британський принц Гаррі запросив свою обраницю до наметового табору у Ботсвані. Там вони змогли більше дізнатися одне про одного і зав'язати стосунки. Про це пара розповіла у інтерв'ю незабаром після своїх заручень. Побачення було на початку липня, а потім через 3-4 тижні я переконав її приєднатися до мене у Ботсвані. Ми жили у наметовому таборі під зорями. Вона пробула зі мною 5 днів, і це було просто дивовижно. Ми були наодинці, і це був відмінний шанс краще пізнати одне одного. 33-річний онук Єлизавети ІІ, 5-й у черзі на престол, зробив пропозицію 36-річній Маркл минулого місяця у Лондоні. Вона відома своєю роллю у телесеріалі «Форс-мажори». Це сталося кілька тижнів тому тут, у нашому котеджі. Це був звичайний вечір. Це був приємний вечір. Ми смажили курку. Намагалися смажити курку. Так, намагалися. І він приготував для мене великий сюрприз. Це було мило, природно і дуже романтично. Він став на одне коліно. Уперше на публіці пара з'явилася у вересні. У Торонто вони відвідали спортивний захід для ветеранів війни з інвалідністю. До цього Гаррі і Меган приховували свої взаємини. Водночас узгодити їх із насиченим графіком публічного життя було непросто. Гадаю, ти взагалі не розуміла, у якому часовому поясі живеш останні 1.5 року. Так, приїжджала сюди на 4 дні або тиждень, а потім поверталася і йшла прямо на знімальний майданчик. Я будив її телефоном о 4:00 ранку, і вона відразу йшла на зйомки. Так, з літака на знімальний майданчик. Ми намагалися бути якомога ближче, але у різних часових поясах. І різниця 5 годин – це немало. Але нам вдалося, і ось ми тут і дуже раді. Меган Маркл раніше вже була заміжня. Дітей немає. Цікаво, що її батько білий, а мати – афроамериканка. Жителі Нью-Йорка раді зарученим. Я в захваті. Американка. Матимуть чорних дітей. Просто фантастика. Гаррі трохи відставав від свого брата. Той уже одружений, з дітьми. Тож я дуже рада. Він зробив пропозицію американці. Наполовину афроамериканці. Дивовижно. Це показує сучасним дітям, людям, що світ стає єдиним цілим. Це чудесно. Весілля заплановано на весну наступного року.